Починаємо наш інформаційний випуск. За добу в області медики швидкої допомоги 422 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 149 разів, а вночі 72. Госпіталізували в обласному центрі за добу 33 людини, за ніч – 21. Дві бригади швидкої виїжджали до Гаївського перехрестя на об'їзній Тернополя. Там автомобіль «Шкода Фабіа» в'їхав у бордюр та стовп. Травмувалися двоє людей – водій і 15-річна пасажирка, яка знаходилася на другому сидінні біля водія. У чоловіка була носова кровотеча, також лікарі виявили закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку. Його госпіталізували у нейрохірургічне відділення обласної університетської лікарні. А у дівчини закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин та пошкодження обличчя. Закрита травма стопи, обох колін, тазу. Госпіталізована вона в обласну дитячу лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. І на Тернопільщині за добу сталося 4 пожежі. У селі Лошнів Теребовлянського району вогонь спалахнув у кімнаті житлового будинку. Горіли підлога і речі домашнього вжитку на 2 метрах квадратних. Під час пожежі загинула власниця помешкання. У Тернополі також спалахнуло сміття у сміттєвозі. У селі Волиця Лановецького району і у селі Добровода Монастириського району горіло по одній господарській будівлі. Пожежі рятувальники загасили, причини їх і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Ну і на завершення маємо добру новину. За добу в Тернополі народилося 15 діток. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 7 новонароджених. 3 дівчинки і 4 хлопчики, розповіла чергова медсестра Наталя Ятищук. А у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 дітей, 6 дівчаток і 2 хлопчики, повідомила акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.